сідає на пальчик синичка, насіння з долоні клює. Довірлива і невагома, ти знову на волю летиш, і друзям, і ще невідомим весняний наспівуєш вірш. Це один з найновіших віршів запорізької письменниці Вікторії Сироватко. Жінка пише вірші з дитинства. Її перша збірка під назвою «Зустріч» вийшла друком 30 років тому. Наразі у Вікторії Сироватко 5 поетичних збірок. Остання була надрукована минулого року. Жінка розповідає, життя настільки багатогранне, що у кожній миті, у кожному предметі та кожному почутті може ховатися натхнення. Надихає і природа, і стосунки між людьми, і філософське якесь бачення. Натхнення, воно не питає, коли приходить. Воно може прийти, коли ти дивишся на просту річ, і з цього випливає тоді щось, врешті-решт, закінчене і таке, що хвилює людей. Свою останню книгу під назвою «Віддам у хороші руки» письменниця презентувала студентам педагогічного коледжу. У цій зустрічі також взяли участь колеги-авторки. Письменник Пилип Юрик зазначає, поезія Вікторії Сироватко гідна уваги читачів. Вікторія Сироватко – дуже, дуже гарна поетеса, прекрасна поетеса. От я думаю, не хочу зараз колись там принизити і так далі, але, по-моєму, вона одна з найкращих у Запоріжжі, в Запорізькому краї. Все-таки на неї треба рівнятися всім поетам. Зустріч зі студентами педагогічного коледжу відбулась у рамках фестивалю «Поетичний травень», який влаштовують у Запоріжжі вже 54 роки поспіль. Протягом травня письменники зустрічаються зі школярами, студентами та викладачами області. Організатори зазначають, наше місто протягом багатьох років залишається осередком поетичного слова. Ще в 60-ті роки минулого століття в обласному центрі сформувалась так звана Запорізька поетична школа, до якої війшли наразі відомі на всю Україну поети. На зміну їм приходить молоде покоління, яке формує нову поетичну школу, яке пов'язує своє майбутнє вже із модерною українською літературою, яке представляє себе на найрізноманітніших літературних конкурсах і виборює там хороші місця. Під час творчої зустрічі Вікторія Сироватко та інші письменники подарували читачам свої поетичні збірки. Тих, хто не встиг ознайомитись з творчістю поетів Запорізького краю, письменники запрошують на гала-концерт, який відбудеться 24 травня. Анна Кулькова, Юрій Поворознюк, телеканал «Зет».